20 років. Запобігаємо, рятуємо, допомагаємо. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Радіофоні старший викачає. Зняти кота з дерева, відкрити зачинені зсередини двері, евакуювати людей, пірнути у крижану воду чи врятувати із полум'я дитину – це лише невеликий перелік того, що доводиться щодня виконувати вінницьким рятувальникам. Через реорганізацію на початку 2000-х простим пожежникам довелось перекваліфікуватись на спеціалізовану професійну службу порятунку 101. Сьогодні професія рятівника вважається однією з найскладніших та ризикованих. Бійці Державної служби надзвичайних ситуацій приходять на допомогу в будь-яких ситуаціях. Через професійну необхідність вони володіють умінням багатьох суміжних професій – водій, лікар, пожежний і навіть альпініст. Поехали. Давай, тянем. Потихоньку. Встречайте героя. Да что ж такое? Слава Богу. Так, уходите, мужики. Взяли. Все, дорогу. Дорогу дайте. Ну все, достали. Коли вогонь охоплює все довкола, вибратися з пекла без професійної допомоги дуже важко. Саме в такі хвилини залишається сподіватися лише на професіонала – працівника оперативно-рятувальної служби 101. Після прибуття на місце виклику пріоритетним завданням є евакуація людей. Потім – безпосереднє гасіння вогню. Кожна надзвичайна ситуація вимагає окремої стратегії, ефективність якої багато в чому залежить від професійних якостей команди. Безліч разів нашим бійцям доводиться виїжджати не лише на пожежі, а й на техногенні катастрофи та страшні дорожньо-транспортні пригоди, де іноді лише за допомогою кваліфікованих працівників Державної служби надзвичайних ситуацій медикам вдається врятувати не одне людське життя. Страшні статистичні цифри надзвичайних ситуацій іноді шокують навіть бувалих рятувальників. Однак варто лише замислитись, якими вони могли б бути, якби невисокий професіоналізм і оперативність операторів лінії 101 та відважність і самопожертва вінницьких рятувальників. Останні ж, як завжди, мужньо та героїчно щодня вступають в боротьбу за людське життя та майно. Робота в службі порятунку – це мрія мого дитинства. Рятувальником вирішив я стати ще в ранньому дитинстві. Був такий випадок, коли в бабусі горіло горище, і перший раз я був присутній, побачив роботу рятувальників. І після того якби над цим задумався. Рятівник – це вже не професія, а спосіб життя, робота, через яку перебуває у постійному стані очікування, що щось може трапитись, стає невід'ємною частиною життя багатьох офіцерів. Адже будь-якої миті хтось може потребувати допомоги. Іноді, заходячи у палаючі приміщення, не знаєш, що очікуватиме хлопців наступної миті. Трапитися може що завгодно. За покликом долі вже 18 років працює в цивільному захисті і Віктор Москалик. На рахунку рятувальника – тисячі виїздів різного рівня складності на ліквідації пожеж, аварій техногенного та природного характеру. Ти виїжджаєш, ти не знаєш, що там, як там, ти на що розчитувати. Це не повсякденне, так що битове щось складається. А це кожен виклик, він зв'язаний з якимось, ну, скажімо так, новий етап в житті, тому що не знаю, що там тебе чекає. У мене запам'ятовуються майже всі пожежі.
тому що ну, вона якось так закарбовується в пам'яті. Будь-яка пожежа – це резонансний випадок, це не повсякденне, що в житті там трапилося. А воно все одно залишається якийсь осадок на душі, шкода тих людей, які постраждали. Звісно, що від того, як вчасно і які саме спецавтомобілі і фахівці будуть направлені на ту чи іншу надзвичайну подію, залежить від операторів оперативно-координаційного центру Служби надзвичайних ситуацій 101. Зазвичай ця робота злагоджена, констатує диспетчер головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Вінниччини Тетяна Цвігун, яка віддала службі порятунку частину власного життя. Жінка каже, що до кожного звернення всі її колеги підходять дуже відповідально. Адже невідомо, якої саме допомоги потребуватимуть там, на іншому кінці дроту. Так, ти, жіночка, заспокойтеся від того, що ви так швидко говорите, машина швидше не приїде. Значить, ви проживаєте в місті Вінниці? Вінниця, вулиця Зодчих, Зодчих 16. Зодчих 16, квартира 28, поверх який у вас? Четвертий поверх. Код на дверях є? Без кода. Двері відкриті, так я зрозуміла? Двері відкриті. Тихо, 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 сонечко, заспокойся. Значить, скільки років дитині? 2 роки дитина. На пальчик насунула гайку. Пальчик посинів? Синій посинів. Значить так, я направлю вам швидку, зараз направлю швидку і направлю свій підрозділ. Зараз в холодильник відкриваєте двері, знаходите щось холодне, м'ясо, сало, що холодне є. Ручку підняти до гори. Підняли до гори. 2 хвилинки машина буде. Ставши мимоволі свідком того, як спілкується диспетчер із людьми, що знаходяться на іншому кінці слухавки, стає не по собі. Та й сама Тетяна Сергіївна зізнається, що за роки служби так і не звикла до своєї роботи. Додає, що кожен виклик закарбовується в пам'яті надовго, а іноді й картає серце. Кожен день це і на сам на себе не похоже. Бувають спокійні дні, бувають тяжкі дні, бувають такі дні, що приходиш додому, не хочеш говорити навіть. Професію треба вибирати серцем. Якщо вже вибрали, ну, це на все життя. До пенсії. Досить часто виклики виявляються хибними. Хтось вирішив пожартувати, а хтось просто не розуміє повної відповідальності того, що коли рятівники виїжджають на такий виклик, тієї ж миті їхня допомога може знадобитися в іншому місті. А там вже на рахунку кожна хвилина, ціна якої – людське життя. В обов'язки кожного бійця служби 101 входить гасіння пожеж, порятунок і евакуація людей, ліквідація наслідків аварій та стихійних лих на землі, повітрі, воді і навіть під землею. У його обов'язки так само входить надання першої медичної допомоги, причому однієї лише теорії тут недостатньо. Швидка реакція і орієнтація в надзвичайній ситуації напрацьовуються шляхом наполегливих тренувань, тобто роками, наголошує головний рятувальник Вінницької області Руслан Шевчук. Професійну команду Державної служби надзвичайних ситуацій Вінниччини він очолює вже багато років. За час служби бачив чимало різного роду загорань, аварій та катастроф, знешкодження боєприпасів та рятування людей з різних надзвичайних ситуацій. Говорити сухою мовою цифр та розповідати про проблеми сьогодення, з якими доводиться зустрічатися очільнику відомства, полковник Шевчук не любить. Каже, що потрібно багато працювати, розвиватись та не стояти на місці. І в жодному разі концентрувати увагу на тимчасових труднощах, які є у будь-якій роботі, адже з часом все змінюється. Сьогоднішній день воно значно покращило питання, як було, скажімо, минулому. Тому що все міняється постійно. Кожен раз, кожним роком є моменти, коли гірше становиться, є моменти, коли краще становиться. В даному випадку, на сьогоднішній день, я хочу вам сказати, що наше управління дуже тісно співпрацює з обласною державною адміністрацією,
з мером і міською радою. І це дуже здорово, коли і голова обласної державної адміністрації, і мер, і вони дбають про нас. Там в нас саме найбільша субвенція в Україні. І коли кожен рік закуповується для нашої системи, для нашого управління автомобіль, то ні в одній області такого немає. Тому сказати про... Можна багато розсуждати на цю тему. Тоді було краще, тому що було більше забезпечення форменим одягом. Тоді було краще, тому що були свої моменти. Але зараз у нас трошки інша ситуація в країні. Тому насправді сказати, що за цей період змінилося, то все змінилося. Люди, в першу чергу, змінилися. Змінилися люди, змінилися якісь погляди на щось. От. Але так як ми патріоти своєї держави, і так як ми призначені для спасіння людей, ми чітко виконуємо задачу. Є, так точно, і таке інше. Руслан Шевчук каже, професія рятувальника – це покликання. Без перебільшення називає роботу надзвичайників однією з найнебезпечніших професій, бо вона пов'язана із стихією, а у ній, як відомо, знайти компроміс іноді неможливо. Професія рятувальник – це героїчна професія. І як практика показує, що приходять сюди служити тільки дійсно за позовом серця. Це особовий склад, починаючи від офіцера, закінчуючи рядовим. Кожен з них не за гроші, а за покликом серця працює, служить в такій організації, як Державна служба надзвичайних ситуацій. Ціною власного життя, чиїсь діти, чоловіки, татусі, бійці Державної служби надзвичайних ситуацій, не вагаючись, готові кинутися у вогонь, аби прийти на допомогу людям, рятуючи їхнє життя. Тисячі успішно ліквідованих надзвичайних подій і врятованих людей – це, мабуть, найкраще підтвердження особливої важливості та благородності професії рятувальника. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. 20 років. Запобігаємо, рятуємо, допомагаємо.